Збройні сили України знищили ще два ворожих вертольоти. Про це у телеграмі повідомив перший командир полку «Азов» Андрій Білецький. Зокрема, він зазначив, що ворожих пташок К-52 та Мі-8 вдалося знищити усього двома влучними пострілами. Та додав, що це потужна робота бійців із Дніпрянського загону тероборони. Окрім цього, у телеграмі командування десантно-штурмових військ повідомили про ще два успішно збитих ворожих бойових вертольоти. Так, у дописі зазначено, що воїни-десантники разом із бойовими побратимами з морської піхоти приземлили два ворожі Мі-8. Один з них летів, аби евакуювати ймовірно вцілілий екіпаж рашистів.